приймаємо. Обережно. Так не буде. І що лента це так висить? Та що, ну, через одну, через дві? А то добиваємо. Да, добавляти будемо. В основному артилерія, міномети. Зараз з активних дій там противник не веде наступання. Обстрілюють позиції просто. В основному ДРГ працювало. Більшість випадків підлазило на відстань там кидка гранат. Пару раз получили по зубах, тобто відійшли. Після того більше ніяких движень не наблюдалось, по крайній мірі. А ну, це що обстрілюють постійно артилерія, міномети. Авіація, часто дуже авіація літає. Ну, навіть не перелітає наш передок, а з їхньої сторони випустили ракети на висоті десь кілометрів 7, а то й вище. І розвернулися і йшли. А так, в принципі, нічого нового. Ближче бояться підлітати, так? Да? Так, да. Ближче бояться. Знають, що у нас стінгери є. По-любому. Я б теж очкував на їхньому місці. Так, все добре, все буде Україна. Ну як, нормально. Воюємо потрошку. Взагалі то трошки втомилося, але ж нічого. Байдуже. Більше за рідних переживаємо, як вони там вдома, бо ми тут, а там немає наче кому допомогти. Куди ваші рідні? На Черкащині. Так, угу. Да, туди. Трошки роз'їхалися. В Бучі були, то переїхали на Черкащину, бо там розбомбили все. А зараз то. Це так. Маленько, слава Богу, воюємо. Божою допомогою. Коля! Это что, не сработал там? Да, на пизопрогрели. Давай пока, блядь, міну оставимо. Думаю, не дай Бог, будуть лізти. А де Стас? Дима, Дима, я вроде прийом. Ну, хотів сказати, щоб всі люди вірили в армію. Надіялися, можливо, щоб победити. І благодаря нашим усиллям, нашому народу, підтримці моральної. У нас нет другого пути, нет другого варианта, кроме победы. Все будет Украина.